Буквально за кілька хвилин Івано-Франківськ перетвориться у справжній порт. Наше місто сколихне наймасштабніший мистецький фестиваль «Порто-Франко». Перед початком перформансу всі в очікуванні та сподіванні на грандіозне відкриття. Ще сподіваються, що всі дні фестивалю будуть цікавими та непередбачуваними. Планую кожного дня відвідувати цей фестиваль і буду проводити час. Прийшли на відкриття й минулорічні відвідувачі «Порто-Франко» Оксана та Олександр. Поціновувачі мистецьких подій кажуть, того року сподобалось практично все. Сподіваються, що цьогорічна програма вразить своєю різноманітністю та неординарністю. Ми взяли, наприклад, в театр квитки. Взяли, я хочу попасти на оркестр президентський. Там того року ми не були, дуже гарно, мені сподобалося. Має бути феєричне. По цьому початку ми вже побачили, що варто чекати до самого кінця, і думаю, все буде дуже чудово. І справді, відкриття було феєричним. Експресивна музика, танці та монологи. Відкриття на гостей та відвідувачів фестивалю чекає багато різних концертів, заходів, атракцій, а також неймовірна атмосфера впродовж всього фестивалю. Також відкривається галерея «Портал». Це стара хірургія, два поверха забито, власне, кращими художниками, там близько 30 художників з цілого світу представляти. Фудкорт, дрінк-зона, лаунж-зони, гамаки, кіно під відкритим небом. Акустична сцена. Будуть виступати гурти, які будуть вперше в Україні. Це в неділю 18 червня буде виступати гурт «Субкарпат» з Румунії. Бумбокс буде виступати, бумпам з Ізраїля, нас брати Гадюкіни, Козак Систем, Перкалаба. І сюрприз, насправді, головну сцену фестивалю 16 червня відкриє Руслана. Ольга Грицьєв, Андрій Левків. Новини телеканал «Раї».